спочатку на цьому плакаті зображена така хмаринка мама, якій потрібно допомогти. Вона не може знайти своїх діток, і для того, щоб дитина їй допомогла, потрібно правильно назвати предмети, що зображені на цій хмаринці. Перший склад – це є відкритий. Тут зображений, ми читаємо A, і це буде cake. Повторіть. Cake. Другий склад він є закритий, він читаємо його як cat. Повторіть. Cat. Третій склад, він читається як подовжене А. Тут зображений парк. Парк. Четвертий склад ми читаємо як ear. Beer. Наступне це є наступна голосна буква O. У першому складі, перший склад він є відкритий, і ми читаємо так само, як і в алфавіті O. Rose. Другий склад він є закритий, і ми його читаємо як O. Dog. Третій склад ми читаємо як подовжене О. Horse. Це буде кінь. Четвертий склад ми читаємо як О. Door. Наступне Q. Перший склад є відкритий, ми читаємо його як алфавіті. Q. Другий склад закритий. Ми читаємо його як А. Duck. Duck чи dog? Це слово. Duck. Dog. Якщо буде певний, а це duck. Duck. Третій склад ми читаємо як R. Turtle. Черепаха. Turtle. Хоча може бути tur, лише тут краще turtle. Окей? Четвертий склад cure. Лікування. Cure. Наступне І. She, me, we. She, me, we. Другий склад, він є закритий, ми його читаємо як І. Bad. Наступний третій склад ми читаємо як R. Mermaid. Це русалка. Четвертий склад ми читаємо як Ear. Вухо. Наступне I. Перший склад відкритий, ми його читаємо як I. Fly, літати. Другий склад закритий. Ми читаємо його як І. Kitten. Кошеня. Третій склад. Ми читаємо його як I. Bird. Пташка. Четвертий склад. Fire. Вогонь. Okay, thank you very much.